до Запоріжжя завітала команда із Криму. У білосині кольорах гратиме Таврія, чорно-біла форма Запорізького Металурга. Арбітри на наших екранах, і зараз усіма будемо знайомитися детально. Бачимо, що небагато людей здобувається. 2 на 3. Прийомов зберігає м'яч. Володимир Прийомов відкривається на правому фланзі. Партнер Пісоцький. Удар! Парирує Погорілий! Класна атака. Через 2 на 3. І Прийомов видає фантастичний рейд. Зберігаючи м'ять, залишаючись на ногах, розтягує атаку завширшки. І непогана перспектива контратаки. Пісоцький, Сахневич. Удар несподіваний! Несподіване загострення. Це був класний обіграш. І я думаю, що здивував Сахневич усіх, наважившись на удар. В оточенні трьох опонентів був. Не скажу, що надто зручним виглядав. Непогана відповідь запорізьців в перспективі. Падіння в штрафному майданчику. І це пенальті. Арбітр матчу Олександр Головков призначає 11-метровий. Помиляється молодий Матвієнко. Мало того, що він дуже довго приймав рішення, здавалося би, контролюючи м'яч погляду. При тому, що Рудика був за його спиною. Володимир Прийомов біля м'яча. Удар 1-0. Прийомов відкриває рахунок у матчі. Відкриває лік своїм голам за Запорізький Металург. І відкриває лік голам Запорізького Металурга у 2014 році. Нагадаю, що з одеського Чорноморця приїхав до Запоріжжя Прийомов. Він добре знайомий з Олегом Тараном. Ну і, як бачимо, Погорілий і в інший кут стрибав. В іншому напрямку, не закриваючи той кут. Ну а Прийомов якраз у м'яч спрямував у самісінький кут. Так от, Прийомов із Тараном представляли Кривбас. Каяду! А погодьтеся, задум був хорошим. Ради, що вийшов з лінії воріт Євген Боровик. Це буде Ігор Кошман. Продовжу після атаки. Удар! Ворота. Ігор Кошман 7 березня. Це буде дебют юного футболіста у дорослому футболі в українській прем'єр-лізі. Його зріст. Непоганий момент може бути. Удар! Тягне удар з-під поперечини Погорілий. Парирує він цей постріл. Хороший обіграш. Вдалося у зону віддати передачу. Юсов продовжив атаку, розтягуючи завширшки. Знайшов він Пісоцького. І саме Пісоцький. Баліч подає. Помиляється Погорілий! Але чия помилка? Прийняв рішення і подав. Звичайно, якби Погорілий зіграв охайніше, то момент, можливо, і не був би загрозливим. Але подача. Переконливо грає голкіпера і гол забиває Сандра Пинських. Ох, зараз може бути щось серйозне. До лайнсмена побігли. Він офсайд зафіксував у Сандрапинських. За розмову арбітр карає сьогодні. Двох покарав жовтими. Гончарова, причому, здається, покарав другою жовтою. А давайте дивитися, хто правий, а хто винен. Тут програв Боровик боротьбу в повітрі. А Сантрапинських не був положений поза грою. Судячи з цього повтору, ну єдине, що тут атака на голкіпера могла бути зафіксована, що дуже сумнівно. А Сантрапинських в офсайді не був. Хоча тут Гранчаров лікоть, в принципі, виставляв перед опонентом. Ну і хіба що це напад на голкіпера. Але точно не був.